9:00 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні в бою на Сході загинув український боєць. Відомо, що після півночі окупанти здійснили 2 обстріли в районі Новотроїцького та Залізного на Донеччині. Загалом минулої доби ворог відкривав вогонь 23 рази, 2 військових поранено. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку – 14 вогневих атак. Мінометні удари фіксували на північній ділянці фронту. Гуманітарну допомогу із Франції отримали медичні заклади на Донбасі. Устаткування та медматеріали вже доправили до армійських шпиталів і прифронтових лікарень. Що привезли, бачили мої колеги. Краматорськ – один із військових об'єктів. Саме сюди привезли іноземну гуманітарну допомогу для військових шпиталів та цивільних лікарень, розташованих на лінії фронту чи поблизу неї. Було запропоновано Францією нам допомогу з переліком майна, яке ми могли отримати для наших госпіталів, які розміщені тут у районі проведення операції об'єднаних сил. У цих ящиках тисячі санітарних пакетів для оброблення ран та опіків, одяг для операційних і десятки інших позицій медичних розхідних матеріалів. Крім того, десятки ось таких спеціальних медичних ліжок, які дозволяють прооперованим комфортніше реабілітуватися. Дозволяє виконувати маніпуляції різного роду, підйом хворого в той позиції, яка необхідна як лікувальна процедура і як для відпочинку. Усе це завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід». Її мета – допомогти як армійцям, так і цивільним, які перебувають чи мешкають у зоні бойових дій. Всього на суму 13 мільйонів гривень було передано матеріальної допомоги медичним закладам Донецької та Луганської областей на 28 медичним закладам. З травня поточного року по сьогоднішній день на територію Донецької та Луганської області було завезено 15 тонн медичного устаткування на загальну суму 5 мільйонів гривень. Також допомагають і українські перевізники, які працюють за кордоном. Часто буває, що в якійсь із європейських країн знаходять необхідну допомогу. Її потрібно лише переправити до України. А це додаткові кошти до того ж чималі. Тут до справи беруться українські транспортні компанії. Всі мої члени ради і всі люди, які сьогодні небайдужі до ситуації, яка склалася, вони з великим задоволенням сьогодні дають можливість підтримати ті ініціативи. Устаткування та матеріали почали розвозити по армійських шпиталях та прифронтових лікарнях. Я хочу подякувати від командування об'єднаних сил організаторам даного проєкту і запевнити всіх присутніх, що даний проєкт буде реалізований, і він вже реалізований. Вже сьогодні ті всі ліжка і решта майно будуть роздані по всім військовим шпиталям. Руслан Смещук, Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, Денис Швець та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. 74-та сесія Генеральної асамблеї ООН розпочинається сьогодні у Нью-Йорку. Розглядатимуть, зокрема, і українське питання. До порядку денного додали пункт «Ситуація на тимчасово окупованих територіях України». Про це повідомив речник постійного представництва Києва при організації. 23 вересня почнеться так званий «Тиждень високого рівня». До штаб-квартири ООН з'їдуться понад сотня глав держав та урядів. Серед них і український президент. Засідатиме Генасамблея до 27 вересня. Наймасштабніші українсько-американсько-військові навчання Rapid Trident 2019 почалися на Львівщині. Протягом 2 тижнів на Яворівському полігоні досвідом обмінюватимуться майже 4 тисячі військовослужбовців із 14 країн світу. Чого чекають від вишколу армійці НАТО і чого хотіли б навчитись у своїх колег українські військові, розкаже Христина Хашенко. Офіційну церемонію відкриття керівники вишколу розпочинають із вітання військовослужбовців армії США, країн-членів та партнерів НАТО. Цьогоріч уперше у навчаннях беруть участь українські рятувальники, прикордонники, працівники Нацполіції та Нацгвардії. Тренування проведуть 2 етапами. Перша команда штабна, в ході якої будуть відпрацьовуватися питання планування та управління застосування багатонаціональної дивізії в ході відбиття збройної агресії, польова фаза, під час якої будуть відпрацьовані спільні дії під час підготовки та ведення оборонних, стабілізаційних, наступальних дій багатонаціональною бригадою у взаємодії з іншими військовими формуваннями. Бойові броньовані машини, 4 гелікоптери Мі-8, загалом майже 700 одиниць спецтехніки. Щоб тренування видалися реалістичнішими, армійці застосують американську систему Майлз.
Rapid Trident 2019 показує напрям, у якому рухаються сили безпеки України. І цілі, які вони ставлять перед собою, взаємосумісні зі Збройними силами НАТО. Такі навчання для України надзвичайно важливі, насамперед тому, що увага всього світу прикута до них. Українські бійці мають неабиякий бойовий досвід, тож у них є чого повчитися, визнають армійці США. Мені найбільше хотілося б дізнатися, як вони діють на лінії зіткнення, як поводяться під час інших небезпечних ситуацій. Думаю, ми про все це дізнаємося під час спільних навчань. Ефективно звільняти захоплені міста – це перше, чого мають навчитися українські військові у своїх колег-іноземців. Кажуть, такого досвіду потребують передусім. Вони оберуть в оточення місто, тиждень його тримають в оточенні, повідомляють місцеве населення про те, що буде проведений штурм. І хто з місцевого населення в змозі виїхати, виїжджає, і решта вони йдуть на штурм, на зачистку міста. Триватиме вишкіл військових НАТО та українців на полігоні 2 тижні. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Ордер є, ключів немає. У Павлограді на Дніпропетровщині переселенці вже 3 місяці не можуть замешкати у своїх квартирах. Хто здав непридатний для проживання будинок і чому люди можуть залишитися на дворі, з'ясовувала Олена Мандалюк. Колишній гуртожиток одного з промислових підприємств реконструювали на гроші меценатів із Німеччини. Ремонт тривав 3 роки і коштував майже 15 мільйонів гривень. Урочисто соціальний гуртожиток відкрили 26 червня. Міський голова вручив ордери на житло. Людмила Павленко показує документ. Разом із 7 дітьми вона має право заселитися у квартиру. Однак уже 3 місяці жінка не може отримати ключі. І в будь-який момент сім'я ризикує залишитися на вулиці. Агентство вже квартирантам знайшло на ту квартиру, в якій я проживаю. День на день я повинна вибратися. А кому я треба з 7 дітьми? Ну кому я треба? Діти у школу ходять здесь. Тетяна Маліванець також виховує 7 дітей з родини. Вона переїхала у Павлоград із Луганської області. Живе в орендованих квартирах і так само, як і Людмила, кілька місяців чекає на ключі. Ми заходили, смотрели, все достойно, все прилично. Ну, говорять, нет подключения к электросети. Вот ключи не дают в связи с неподключенной к электросети. Мы надеемся, мы верим, нам обещают. Мы вот, да, хорошо, мы подождем. Опять вот на понедельник нам обещают ключи. Ну хорошо, ми подождемо до понедельника. Я не знаю, що до якого числа нам придеться ждати. Чому ворочисто відкритий будинок для переселенців? Люди вже 3 місяці не можуть заселитися. Запитати нікого. Побачивши знімальну групу, керівниця місцевої ЖЕКу зачинила контору. Уникає камери і міський голова Анатолій Вершина. Спілкуватися з журналістами уповноважує начальник управління житлового господарства Павлограда. Він пояснює, заселити людей не можуть, бо будинок ще не здали в експлуатацію. Будинок перевірили, введено, але електроенергія не запитала. Не питайте дату, тому що я не можу гарантувати, що РЕС там якісь ще зауваження не несе. Однак, чому людям видали ордери, якщо будинок ще не придатний для проживання, ніхто не може пояснити. Переселенці звернулися по допомогу до правозахисників. Якщо говорити про порушення, то, прежде всего, це порушення прав людини. І порушення, прежде всего, і закону на інформацію. Тобто люди повинні були отримати повну, вичерпуючу, об'єктивну інформацію. Во-первых, об условиях, яких там заселення, чому саме ці сім'ї були вибрані, чому саме така жила площадь предоставлена, какова буде квартплата. Тож, поки юристи готують скаргу до прокуратури щодо порушення прав міськрадою, люди сподіваються, що їм нарешті видадуть обіцяні ключі. Олена Мадалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Мурал від французького художника прикрасив стіни школи у прифронтовій Попасній. Про це повідомляє прес-служба Попаснянської райдержадміністрації. Художник-мураліст Жульєн Маланд протягом тижня спілкувався з місцевими дітлахами. Вони й надихнули його на створення арт-об'єкта. Ще одну картину митець намалював разом із учнями на стіні шкільного коридора. Від четверга всім ваговозам в'їзд до столиці з боку Борисполя заборонений. Обмеження діятиме щодня від 7 до 10 години ранку. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні постійної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у КМДА. До цього кроку вдалися, щоб ваговики не забруднювали повітря у столиці у вранішній час і не створювали додаткового навантаження на автошляхах. Обмеження на в'їзд діятиме на постійній основі.
На Буковині четверо людей потрапили до реанімації, отруївшись грибами. Серед них двоє дітей. Сталося це у Вижницькому районі. У місцевому департаменті охорони здоров'я повідомили, стан усіх ушпиталених середньої тяжкості. І далі про справу з Душком. На Прикарпатті керівника місцевого сміттєзвалища підозрюють у привласненні відходів. Скільки непотребу поцупив посадовець, розкажуть мої колеги. Ми знаходимося в 10 кілометрах від Івано-Франківська, в селі Рибне. Позаду мене – одне з найбільших сміттєзвалищ на Прикарпатті. Воно обслуговує практично всю область. На 20 гектарах майже 2 мільйони тонн відходів. Саме в незаконному привласненні цих скарбів і звинувачують керівника полігону. Правоохоронці накопали, що наживатися на відходах директор сміттєзвалища почав ще 2015 року. Схема була проста. З підприємцями на папері укладали угоди на сортування та перероблення відходів. А насправді все робили роми. Їм неофіційно платили кілька тисяч на місяць. Керівника комунального підприємства вже усунули з посади. Так, є Мороз, полігон. Я попрошу на час розслідування відсторонити Мороза від займаної посади. Директора полігона Юрія Мороза звинувачують у зловживанні службовим становищем. Говорити більше в поліції відмовляються. А ось на полігоні ситуацію коментують охоче. Кажуть, нічого протизаконного не зробили. Пояснюють, роми справді збирали і продавали відходи ще відтоді, як самовільно оселилися тут 2007-го. А кілька років тому керівництво сміттєзвалища вирішило укласти угоди на перероблення сміття з людьми, на яких ці роми працювали. Ті люди, вони не роми. От ті люди, вони якраз від них забирають, і вони з ними мають стосунки. Але ми сказали, ну от ви в нас працюєте, ви забираєте торсировину, ну трошки щось платіть і нам за те, що ви її забираєте. Торік на сміттєзвалищі запрацювала сміттєсортувальна лінія, і вторсировину почав реалізовувати сам полігон. За якістю вона відрізняється від тієї, яку збирають роми. Її розділяють не лише за категоріями, але й за кольорами. Окремі контейнера. Біла, там ззаді зелена, синя, коричнева. Скло теж біле, зелене, коричневе. Ціна на таку сировину теж вища. Саме в цьому правоохоронці і помітили махінації. Звичайно, що це наша помилка була, що далі діяв той самий договір з, по циганах. І тут же ж наша торсировина реалізовувалася. І слідчі вирішили, по факту паперів, так? Що ми занижували ціну вторсировини. Слідчі вважають, такі дії керівництва полігона завдали збитків майже на 900 тисяч гривень. Директору комунального підприємства загрожують до 6 років ув'язнення. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Адвокати, лікарі і авіапілоти вийшли на протест у Парижі. Усі в робочій уніформі. Мітингували проти пенсійної реформи, яку пропонує уряд президента Макрона. Влада планує запровадити єдину схему нарахування виплат для всіх професій. Нині є 42 варіанти. Найбільша профспілка Франції ініціативу підтримала, а от юристи-медики, працівники авіакомпанії, а також транспортники невдоволені. Кажуть, після змін отримуватимуть менші пенсії. Якщо реформу таки запровадять, для нас, юристів, зникне автономна схема нарахування пенсій. Нам платитимуть на 40% менше, а податки зростатимуть. Це торкнеться також представників інших професій, які до нас сьогодні долучилися. Тож більшість пенсіонерів просто не матиме за що жити. А у Нью-Йорку заборонили продаж електронних ароматизованих сигарет. Відповідний указ підписав губернатор штату. Він висловив сподівання, що це зменшить кількість нікотинозалежних у ранньому віці. Адже такі сигарети дуже популярні саме серед молоді. За офіційною інформацією, загалом у 33 штатах США на сьогодні зафіксовано 6 смертей і понад 450 випадків захворювань, які пов'язують із курінням електронних сигарет. Сьогодні Міжнародний день захисту озонового шару. Відзначати його запропонувала Генеральна асамблея ООН, щоб привернути увагу людства до проблем довкілля. Якщо про кліматичні зміни знає сьогодні чи не кожен житель Землі, лише порівняно невелика кількість людей готова активно діяти, щоб зменшити згубний вплив на природу. Саме такі активісти влаштували цими днями протести в Німеччині. Вони заблокували одне із найвідоміших автомобільних шоу світу. Тетяна Логунова розкаже докладніше. Франкфуртський автосалон як центр кліматичних протестів. Усі вихідні головні входи до павільйонів найбільшого автошоу Європи були перекриті. Їх заблокували захисники довкілля, влаштувавши сидячий пікет.
Вважаємо, що такі акції громадянської непокори вкрай важливі. Вони незаконні, але легітимні. Ми хочемо показати, що ситуація справді критична. Вимога в пікетувальників єдина, але глобальна – повністю змінити транспортну політику країни. А саме відмовитися від авто на бензині та дизелі, пересісти на електромобілі, а радше на велосипеди. Ми вимагаємо радикальних змін, закликаємо – заберіть нарешті машини із середмість. Нехай буде більше громадського транспорту, більше велосипедів. Мобільність повинна бути екологічною та справедливою. Зміну кліматичної політики Німеччини наразі активно обговорюють і у владі. Цієї п'ятниці уряд офіційно представить пакет заходів із захисту довкілля. Програму, яку розробляють керівні партії, вже назвали кліматичним пакетом. Вона ще на стадії обговорення, але основні пункти відомі. Уряд хоче значно підвищити премії для покупців електрокарів і розбудувати мережу станцій для підзарядження таких машин. Знизити вартість залізничних квитків, а от ціни на авіаперельоти навпаки підвищити. А ще у планах додаткові дорожні збори для водіїв неекологічних авто і щедрі субсидії для власників нерухомості, які модернізують системи опалення. Реалізація кліматичного пакета обійдеться бюджету в чималу суму. Йдеться про десятки мільярдів євро. Для захисту клімату потрібні гроші, і це буде хороша інвестиція. Якщо ми ігноруватимемо проблему, то заплатимо ще більше. Нічого не робити – це не вихід. Аби раптом політики не передумали, на п'ятницю, коли уряд представлятиме свою програму, у Німеччині заплановані масштабні кліматичні протести. Організатори планують вивести на вулиці сотні тисяч людей. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, новини німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Міст за технологіями вікінгів побудували в Данії. Інженери використали такі ж інструменти і матеріали, як і давні воїни. Завдовжки конструкція 700 метрів, працювала над нею 3 роки. Звели споруду на місці, де кілька років тому відкопали поселення вікінгів, нині там музей. З нагоди відкриття влаштували святкування з музикою і традиційними скандинавськими стравами. Ки цьому проекту ми отримали унікальну інформацію про те, як вікінги будували дороги та мости. А те, що ми врешті завершили, показало з гарною командою, в колективному дусі можна й гори зрушити. Медицина за рецептами фараонів. Єгиптянин лікує біль у спині та м'язах вогнем. Таку техніку називає полум'яним рушником. На спину клієнтові лікар кладе змочену спиртом тканину і підпалює її. За хвилину гасить вогонь вологим рушником. Каже, тепло посилює циркуляцію крові та розслабляє м'язи. Утім, є для процедури і протипоказання – високий тиск і ниркова недостатність. Шлях до зірки Болівуду. Подружжя з Індії тренує на даху власної оселі малечу, що марить акторською кар'єрою, але не може собі дозволити дорогі курси. Заняття безкоштовні. Чоловік викладає акторську майстерність і бойові мистецтва, жінка – танці. Пара каже, колись через відсутність грошей вони втратили таку ж мрію. От і взялися тепер виховувати справжніх суперзірок. Ось таким видався нинішній ранок. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка. А я прощаюся до завтра і бажаю вам вдалого дня.